Не доїхали до місця призначення. Двох чоловіків із травмами середньої важкості госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. Це пасажири автобуса «Львів-Волосянка», які на ходу випали з маршрутки. Пригода трапилась у вівторок ввечері поблизу села Лапаївка. Постраждалі чоловіки – 39-річний львів'янин та мешканець Городоцького району 46 років. Із місця події постраждалих забрала швидка. Їх доправили у травмпункт Львівської міської клінічної лікарні. У чоловіків діагностували забої та поверхневі пошкодження шкіри. У одного з них – струс мозку. У нас були доставлені два пацієнта, їм надана була медична допомога. У задовільному стані вони були скеровані на подальше амбулаторне лікування по місцю проживання. Госпіталізацію вони на момент звернення не вимагали. Обставини події ще з'ясовують правоохоронці, втім, за словами очевидців, обоє постраждалих були на підпитку.